Так, за уточненими даними, внаслідок обстрілу троє людей загинули в столиці. Серед них 9-річна дівчинка і ще 12 людей поранені. З нами на прямому зв'язку зараз Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі. Вітаємо. Доброго ранку, вітаю. Пане Юрію, стосовно нічного обстрілу, зокрема столиці, бачимо, наскільки трагічною стала ця ніч. Потрібно тепер остаточно підтвердити, що це були за повітряні цілі, які вдалося збити, але які, на жаль, призвели до жертв. Ну, такі ж цілі, як і минулого разу, навіть кількість приблизно така ж сама. Це ракети оперативно-тактичного комплексу «Іскандер», 7 балістик, 7 балістичних ракет «Іскандер-М» та 3 крилаті ракети. В чому небезпека цих ракет? В тому, що невелика дальність, а це Брянська область, ну, приблизно район Клінців, десь звідти могли бути випущені ці ракети. Відстань до Києва, можете подивитись на карті, не така велика. Якщо противник приховано звідти, тобто з території Брянської області, запускає ці ракети, то час підльоту, ну, приблизно лічені хвилини. Саме тому і повітряна тривога була не такою довготривалою до моменту вже першої роботи нашої протиповітряної оборони. Так, на жаль, дійсно є загиблі. Тут нема мови зараз висловити, ще й в День захисту дітей, зрозуміло, що загинули діти. Але окупанти поплатяться за все, що зробили на нашій землі, це очевидно. І щодо самої атаки, то сталася вона о 2 годині 40 хвилин. Ну, атакували, безумовно, саму столицю чи околиці. Ну і протиповітряна оборона таким чином знову відпрацьовує. Хочу сказати, що бойова частина «Іскандерів», що «Іскандерка», що «Іскандер-М» близько 500 кілограмів. Дальність ураження цих ракет близько 500-600 кілометрів. Ну, вона може бути відрізнятись, противник там, є різні дані, ну, але в середньому 500-600 кілометрів можуть досягати ці оперативні тактичні комплекси. Фактично «Іскандерка» – це ракета, це аналог «Калібра», але наземного базування, не морського. Ну, «Іскандер-М» – балістика, це та, що летить високо вгору, так, фактично до стратосферу, і звідти повертається вниз на великій швидкості. По балістиці працює, як відомо, у нас це і такі комплекси, як є «Петріот», які можуть збивати саме балістику. Тут, знаєте, ми завжди намагаємося знайти якусь логіку в тому, чому використовуються саме такі цілі, чому вони летять на столицю і потрапляють потім в зону, де живуть мирні мешканці. Зараз ви сказали, летить «Іскандер» на достатньо велику відстань, але, знаєте, до Клінців, хто не знає, 340 кілометрів всього-навсього. Навіщо росіянам використовувати надзвичайно дорогу і потужну ракету, яка може летіти втричі далі, але все-таки стріляти по Києву цими ракетами? Це перевірка «Петріотів»? Ну, бачите, тут навіть не йде мова про те, а яким ще озброєнням вони можуть настільки швидко та ефективно завдати удару. Були спроби у них завдавати ударів ракетами С-400, саме по Київщині. Так. Ну, іншого озброєння на таку відстань, ну, це не мала відстань, це 300 кілометрів. І артилерія, звичайно, сюди, ну, зрозуміло, що не дістає. Противник використовує саме ці оперативно-тактичні комплекси для того, щоб було мінімум часу зреагувати на ці речі. Тому що якщо летить з Каспію чи там з Чорного моря крилаті ракети летять, то відповідно є, ну, близько години для того, щоб зреагувати, піти в укриття і так далі. Тут же мова йде про лічені хвилини. От тому противник і хоче застати, власне, зненацька і вразити, щоб протиповітряна оборона не змогла відреагувати. Ну, як бачимо, спрацювали і цього разу, на жаль, є жертви, ну, але ж бачите, треба дотримуватись все ж тих заходів і розуміти, що зараз часу укриття доволі таки мало при атаках саме «Іскандерами». Ну, до речі, пане Юрію, окрім того, що ви сказали, обговорили, що не така велика відстань, так, від тих місць, звідки вони запускають ці ракети, і ще ж варто зауважити, яка швидкість цієї ракети. Наскільки я не помиляюсь, там до 8 тисяч кілометрів за годину, вірно, не може летіти саме ця ракета?
Це коли ми говоримо про балістику, так? Так, І так. крилата ракета летить менше, крилата ракета летить там 900 кілометрів на годину, але балістика витрачає час, щоб зійнятися вгору, так? І звідти вже повернутися. Ну, фактично, час підльоту тих ракет таким чином може бути однаковим. Ну, 300 кілометрів навіть для крилатої ракети – це не так багато. О, до речі, в такому разі до цього питання, скажіть, будь ласка, як ми розуміємо, коли лунає повітряна тривога? Це означає, що ця ракета вже перетнула кордон України, чи вона тільки піднялася? Тому що, до речі, цієї ночі пройшло рівно 3 хвилини від того, як пролунала тривога, і до того, як спрацювала ППО, і уламки, власне, впали на територію висотки. От коли починається тривога? Це вже ракета на території України, чи ні? По-різному. Зрозуміло, ну дивіться, повітряна тривога, коли летять з Каспію, вмикається тоді, коли вже підльот ракет. Ми знаємо, що противник здійснив пуски з літаків, і поетапно всі області починають червоніти так справа наліво, якщо дивитись на карту. Тут же, в випадку, якщо будь-яка інформація буде, ви бачите, інколи є інформація про загрозу застосування ракетного озброєння чи балістичного озброєння, і області вмикаються. Навіть якщо не було бойової роботи противником, так, то в області все одно червоні. Як тільки є така інформація, безумовно буде тривога. Як тільки здійснились спуски, буде тривога. Як тільки видно на радіолокаційними засобами засічки, так що ракети вилетіли, теж буде тривога. Якомога швидше вона буде. Не завжди можна з'ясувати, що противник планує використати ці ракети. Інколи є дані розвідки, які дозволяють це попереджувати, так, раніше про ці речі. Ну, противник робить все для того, щоб зробити це підступно, приховано вночі. Тому мусимо розуміти, що ці загрози є дуже серйозні. Пане Юрію, наш захист наразі від таких літаків, від такої зброї, це ті F-16, про що ви казали, тобто літаки, які не допустять навіть того, аби ці ракети залетіли на територію України, чи ні? Чи можливо ще якесь озброєння, поки будуть F-16, ми можемо застосовувати, бо наскільки ми бачимо, росіяни зараз взяли тактику саме на цю балістику? Ну, F-16, на жаль, не зможе боротися з балістикою. Це літак, теж є частиною ППО, ми не раз про це з вами говорили, але йому доступні аеродинамічні цілі. Тобто це крилаті ракети, дрони, літаки і так далі. Вже балістика, проти балістики потрібні засоби, які можуть її збивати. Це і Петріот, і Самті. Ми так розуміємо, якщо от говорити про крилаті тепер ракети, якби у України на озброєнні були F-16, то ці цілі збивалися б ще на підльотах до українських кордонів. Правильно ми розуміємо? Усе умовно. Є бойове чергування літаків на оперативних аеродромах. Так, відповідно, ми бачимо, що там отримуємо інформацію з різних джерел, в тому числі від наших партнерів, що є загроза ракетного удару, летять ракети. Випущено там близько 30 ракет, скажімо, з Каспію. Ну і відповідно на реагування цієї загрози, на те, щоб відреагувати, будуть підніматися винищувачі. В принципі, це зараз так і робиться. Сьогодні певні райони відбивають повітряний напад зенітні ракетні комплекси, мобільні вогневі групи, а в інших працює винищувальна авіація. Це Міг-29, Су-27 сьогодні, те, що ми маємо на озброєнні. Але ну не раз ми вже казали, що ефективність винищувальної авіації проти таких типів цілів нашої винищувальної авіації не є високою. F-16 зробив би це значно краще і значно ефективніше. І тому в той район, де будуть летіти ракети, там будуть чергувати винищувачі і будуть їх перехоплювати. Зараз ми можемо сказати, що ті атаки шахедами, які ми бачили кілька днів тому, це була підготовка до того, аби зрозуміти, де є системи ППО, де є наш захист, і тепер вже запускати ракети. Чи вони можуть тепер це змішувати? От як ви бачите, пане Юрію, далі розвиток цих ракетних або шахедних подій? Ну, на жаль, шахеди запускають настільки часто зараз, що тут не зрозумієш, яке, чи вони виявляють, чи вони виснажують і так далі. Ну, це все в комплексі. Вони і виявляють, щоб зрозуміти, де ми і як знищуємо ці повітряні цілі. Ну і зрозуміло, що виснажують. Бачите, що отримує противник сьогодні від Ірану достатню кількість цих БПЛА, що і атакує Україну. Тому шахеди дійсно стали фактично щоденними атаками на сьогодні атакувати Україну. Дякуємо.
Да, ми вам дуже дякуємо, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку, з'ясовували усі подробиці нічної атаки на українську столицю.